спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Кожного разу перед новою легендою я намагаюся уявити, якою вона буде. І що ти уявляєш про наступну легенду? Ну, там, мабуть, буде чарівна принцеса, яку я врятую від лиходія. Це ж чортяка! Справді? Ну так, на чарівну принцесу він не надто схожий. Мені деколи вчувається, як там на горі люди ходять. Хочу на них. Друзяко, спустися під землю. Ми в пеклі. Дорога на верчор там закрита. Можна спробувати знайти цю дорогу. А на горі можна людям напаскудити. Можна їхні душі збирати. Непочатий край роботи для чорта. Колись давно один чорт захотів вирватися на гору. Довго він шукав шлях, який виводить з пекла. Нарешті натрапив на тріщину в землі. Ніку, давай також пошукаємо шлях звідси. Тут якось моторошно. І впертий чорт все-таки проліз по тріщині нагору. І доліз до земної поверхні. Що ж нам робити? Він же на землі шкоду творитиме. Знову всяка чортівня до гори лізе. Зараз я закрию цей лаз для чортів. Яй-яй-яй! Мій хвост, хвост! Хуст, хуст! Гарно тут, от би місто заснувати в такій красі. А цікаво, як називається ця долина? Хуст, хуст. Чуєш, не знаю хто, але каже, що хуст. А в цей час прийшли в долину люди і почули, як йде луна від чортових криків. Чулося їм у тій луні хуст. Так і назвали нове місто. Упертого чорта Бог спустив назад у пекло. А тріщину навічно закрив горою. Ще один лаз для чортів. Я його знайшов і випущу чортів з пекла. Ой, мій хвост, хвост, хвост. Хуст, хуст. Ти чув? Знову хтось крикнув нам. Точно, хуст. Ось, це перша легенда про хуст. А за другою легендою князь. Шево, це вже наступна історія. А сьогодні час додому робити урок і лягати спати. Ну тоді до побачення. Про чарівний закарпатський край, де стоїть місто Хуст, я знаю ще не один десяток легенд. До наступних зустрічей!